стежать за порядком, допомагають евакуювати жителів регіонів з гарячих точок, виявляють диверсантів та колаборантів, а також розслідують військові злочини окупантів. Це все про українських поліціянтів. 4 липня в Україні відзначають День Нацполіції. 7 років тому перші патрульні прийняли присягу на Софіївській площі в Києві та заступили на чергування. Що дніпряни бажають цього дня нашим захисникам правопорядку, зараз дізнаємось. Та здоров'я, що мирного неба. Не знаю, щоб все це все закінчилось, щоб всі були живі і здорові. То, що і всім нашим захисникам. Терпіння, побіди, здоров'я. Відваги, мужності, сили, щоб наша країна перемогла і поліція захищала нас. 4-5-0, а там поймуть. Ну, здоров'я всім, щастя, щоб домов всі повернулися. Женам, дітям, родителям. Всім захисникам нашого Отечества, побіди, сил, щоб укріпились, захищали нас. Я б побажала би їм берегти нашу країну, берегти наш закон і повертатися живими до своєї сім'ї кожного дня. Я хочу побажати нам, вам всім нам, більш скорого окончання активної фази конфлікту, відвоювання всіх наших земель. А безпечного неба, вкусного борща і ласкових жінок. Сам як поліцейський хотів би побажати своїм колегам натхнення, мужнє здоров'я. Хочу побажати, щоб все було добре, щоб у вас все виходило. І хочу побажати на те, щоб все, що відбувається в нашій країні і все, що буде відбуватися в подальшому, щоб це не заважало бути нам такими ж сильними, такими ж могутніми і такими ж надійними, як впродовж цих 7 років, що ми вже з вами прожили. Зі святом!